хочеться уточнити, чи ваш коментар. Що за приватні блокпости виникають у нас на дорогах в області? По-перше, на якій підставі, хто, навіщо і чому приватні? По-друге, чи це не буде картинкою для російського телебачення і приводом для Володимира Володимировича сказати, що Чернівщину теж треба захистити як Крим? Це з приводу вчорашніх новин, так? Я так розумію. Питання, то я додам, бо бачите, використовують, от я з'ясовувала КАМАЗ, що затримали начебто озброєні люди на блокпостах машини, і скоріше за все, з того, що я з'ясувала, це був просто манер вивезти КАМАЗ і вернути назад, вони їх навіть до Сінківки не догнали. І мов на блокпості, щоб написати, що на блокпостах озброєні люди їх завернули, не випустили. Чи не варто армії встановити ці блокпости, як належить законні, офіційні? Ну, звичайно, от в сфері моєї діяльності ще Сумська Полтавська область, а тиждень тому був в Полтаві, такі блокпости там вже діють 10 днів. І були навіть випадки, коли транспорт з військовослужбовцями там Кіровоградського спецпризначення нашого військового зупинялося і таке інше, хоча люди виконували серйозні завдання. Звісно. Треба розбиратися, що хто це робить, бо у нас же дуже багато штабів, дуже багато організацій, які діють на свій розсуд. Тут надо... Я був особисто вчора на такому блокпості. Звичайно, в руках є зброя, хоча вона не бойова, але для проїжджаючих машин це вже незрозуміло, яка вона, справжня чи не справжня. В принципі, ну, відповідь одна. Вже і виконуючи обов'язки президента, да, наголосив, що для цього і створюється Національна гвардія. Тобто всі ці організації, там, структури, які зараз ще озброєні, вони мають йти до Національної гвардії. Ми поспілкувалися зараз у голови обласної державної адміністрації з представниками медіа. От, завтра, мабуть, буде сформована група журналістів, яка вийде на місця і порівняє блокпост, який поставила самооборона біля Кисельовки, і блокпост, який біля Брусілова поставили військові. Ще певна кількість таких подібних блокпостів будуть розташовані по області. Що стосується, приходили люди, коли ви нам дадите зброю. Ну, я хочу вам сказати, що зброя, вона має таку рису, що вона стріляє і вбиває людей. Якщо б не відбувалися випадки, які в місті Києві останнім часом мали місце, і в інших містах, де люди зі зброєю захоплюють банки, здійснюють тиск на роботників правоохоронних органів, то зброя повинна потрапляти в руки абсолютно адекватної і психологічно устойчивої людини. Розумієте? Для того ми ретельно відбираємо тих же самих військовозобов'язаних, перевіряємо.